Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Перевищено епідпоріг на 62%. В області побільшало хворих на ГРВІ, грип та коронавірус. Понад півтора року в окупації. Що пережив український юнак у Маріуполі і як опинився в Хмельницькому? ЗСУ від лісівників. У Ярмолинецькому лісовому господарстві роблять сухі супи та чаї для українських воїнів. На 62% на Хмельниччині перевищено епідемічний поріг через збільшення випадків захворюваності на ГРВІ, грип та коронавірус. За тиждень зареєстровано 12 647 хворих, розповів Суспільному генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Із його слів, за тиждень хворих побільшало на 2 тисячі. Більшість випадків фіксують у Хмельницькому районі. Більше зараз хворіє дітей. Ми маємо до 15-5 до 17 років захворюваність на 57% більше, ніж інша категорія населення. На другому місці у нас категорія від 30 до 60 років, 64 років. Тут захворюваність теж зростає. І захворювання дещо спільнується старше 65 років. Зі слів головного державного санітарного лікаря області, спад захворюваності на ГРВІ, грип та коронавірус буде за 2 тижні. Наразі кількість хворих поступово знижується в північній частині Хмельниччини. Аби попередити хворобу, Микола Габрикевич рекомендує робити щеплення і дотримуватися протиепідемічних заходів. Якщо ви хворий, знаходьтесь вдома, зверніться до свого сімейного лікаря. Якщо є необхідність вийти кудись, одягайте маску. Якщо немає можливості, немає можливості залишатись вдома, одягайте маску, попередьте, не ходіть туди, де велика кількість населення, де велика згуртованість населення. Так Михайла Лебедєва зустрічають сестри в Хмельницькому після його втечі з окупованого Маріуполя. Під російською окупацією, каже юнак, провів понад півтора року. Народився, розповідає, у Маріуполі, залишився сиротою. Коли місто захопили росіяни, йому було 16, і жив він у будинку сімейного типу. У Борбоку Анна Анатоліївні. У нас було 9 дітей, і ми жили в одному домі. Їй предлагали виїхати з міста, але вона відмовилася. Їй говорили, що потрібно виїжджати, а вона посчитала нужним, що потрібно залишатися. Коли ми теж її благали, щоб ми поїхали з міста. На початку окупації їжі не вистачало, але від російських військових продуктів не взяв, розповідає Михайло. І ми відмовилися від хліба, а потім ми прийшли до мої, і тоді ця мати, ну, Олена Анатоліївна, вона накричала на нас і сказала, чому відмовилися. От, і потім вона сама пішла на шлаїх, і вони привезли їжу. Михайло каже, змушений був піти в школу, організовану росіянами. Торік Михайло вступив у коледж. Розповідає, його опікунка була проти. Через брак їжі та грошей хлопець, каже, працював у кав'ярні. Навчався, розповідає, у вільні від роботи дні. Михайло каже, в окупованому місті на вік працівників не зважали. Ні, у місті було так, що ніхто не слідив за цим. Не поліція, ніхто. На роботу приймали з 16 років, з 15. І діти працювали і на стройках, щоб заробити якісь гроші. Тому що у деяких батьків не було і служба цим не займалася. Рідна сестра Михайла Анастасія Лебедєва виїхала з Маріуполя до окупації. Дівчина каже, Михайло хотів теж повернутися на підконтрольну Україні територію. Анастасія розповідає, звернулася про допомогу до директора коледжу, в якому навчається. З перевізниками Михайлу вдалося виїхати до Європи, розповідає директор Маріупольського будівельного фахового коледжу, який раніше евакуювався до Хмельницького, Антон Білай. Через територію Росії, Білорусі до Варшави, де вже благодійні організації, також йому придбали волонтери квиток. І з Варшави він прибув у Хмельницький 20 грудня. Лебедєв Михайло зарахований вже на перший курс. Михайло Лебедєв каже, під час окупації колишня опікунка наполягала, щоб він отримав російський паспорт. Хлопець відмовився. За словами Михайла, неповнолітнім, які з нею залишилися, жінка зробила російські свідоцтва про народження. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Парадна зала південної анфілади Палацу державного історико-культурного заповідника Самчики нині на її стінах у буквальному сенсі розквітає пліснями. Період цвітіння, оцього, що ми бачимо, це вже почалося десь років 6-8 назад.
Така ж картина у Римській залі, показує тимчасово виконуючий обов'язки директора Богдан Пожимський. Пліснява плюс грибок, добили паркет. Грибок пошкоджує стіни і старовинний паркет і в японському кабінеті. Паркет тут зберігся і автентичний. На жаль, теж вплив заволоження стін, фундаментів, мурувань. У 91-му році було пророблено роботи спеціалізованим інститутом УкрНДІ проект реставрація з міста Києва щодо просочення фундаментів будівлі для того, щоб не було заволодження ґрунтовими водами. Найперше, що необхідно зробити, аби вберегти палац від плісняви, каже заступниця начальника управління інформаційної діяльності та культури Валентина Лукашук, це вирішити питання з його опаленням, що дасть можливість зберегти всередині інтер'єри. Ми можемо залучати кошти меценатів і благодійників. Це якби передбачено законодавством. А друга така позиція, що можна, які кошти заробили заповідником, теж їх витрачати, це не заборонено, на певні реставраційні роботи. У 2021 році заповідник Самчики увійшов до переліку об'єктів проєкту «Велика реставрація». Його мали реставрувати державним коштом, каже Богдан Пожимський. У 2021 році обласна рада виділила 1 мільйон 500 тисяч гривень для виготовлення ескізного проєкту реставраційних робіт. Ми їх використали, ці кошти, тобто з трьох етапів перший етап ми пройшли. І на цьому зупинилися, бо, каже, у зв'язку із воєнним станом реставраційні роботи не проводяться. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільні новини, Хмельниччина. У нас сушені помідори, грибочки, морква, бурячок. Ми сушимо для борщу і для супів. Дуже багато. Ми сушимо, нам виходить, що ми закладаємо тонну сирої продукції і висушуємо за 8 годин. І тоді сипаємо такі бочки і пасуємо. Розповідає одна із працівниць Ярмолинецького лісового господарства Галина. За її словами, тут поблизу Зінькова виготовляють сухий червоний борщ, гречани, макарони, гороховий та інші супи і каші для Збройних сил України. Нам дякують військові і ми чекаємо їх, що вони прийдуть до нас перемогою. За її словами, у сухій суміші перших страв працівники лісового господарства обов'язково додають для смаку білі гриби. Ми збираємо гриби, висушуємо. Того року ми пересушили тонну грибів. Зібрати. І додаємо і в борщ, і в супи. Роблять тут і каші – гречані, рисою, перлові, каже працівниця. Каші вони зберігаються 3 місяці, а борщ і суп ми вакуумуємо їх, то вони можуть до півроку. Щоб виробляти більше сухпайків, купили автоматизовану лінію фасування, каже працівниця Віта. Задається програма, вноситься в комп'ютер, набирається вага, яка я її задаю цій програмі. Так само ці всі ваги зважують і подають цю продукцію. Обладнання, каже, вивчила швидко. За один раз. Якщо елементарне знання комп'ютера, то... Виготовляють тут для бійців ще й трав'яні чаї з лікарських лісових трав, каже директор філії. Наші сухпайки, супи трьох видів, борщі, в першу чергу це хлопці на фронті. Технологія наша, наші люди, мої працівники вивчили все це діло, задекларували, зафіксували, узаконили правильно. За його словами, таких сухпайків за 2 роки Великої війни виготовили 12 тисяч. Ми навіть там на цій банці написали воїну нашому, який нас захищає, тару здати особисто. Що це означає? Вернутись живим, обов'язково. І ми чекаємо перемоги, ми чекаємо миру в нашій країні. Роблять тут і тушкованку, але періодично, каже директор філії. Працювати, каже Іван Кирилюк, доводиться щоденно і чимало. І цей робочий процес – рутинна робота. Та схвальні відгуки від бійців про гарячі страви лісівників мотивують працювати не тільки за себе. І за тих хлопців, які там, ми маємо працювати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.